капітан команди. Восьмирічний Данило у воротах стоїть уже більше року. Хлопець упевнений, що не подарує суперникам можливості забити гол і налаштований лише на перемогу. Воротар – це пів команди, можна ловити, вигравати кубки, вигравати статуетки. Найкращого вратаря. Його партнер по команді Тимур грає на позиції нападника. Обрав її, щоб рівнятися на свого кумира – Ліонеля Месі. Просто тут можна забивати голи, дають паси, і можна обмотувати гравців чужої команди. До участі у турнірі Тимур, як і його партнери по клубу, готовий на всі 100. Налаштований оптимістично. А від цього турніру що очікуєш? Перемоги. Усього в літньому Кубку Новатора гратимуть 10 футбольних команд. Учасники 2008-2009 року народження. Ми проводимо його вже поспіль 5 років. Перший раз, звісно, до нас приїхали, там, я не пам'ятаю, 3 команди. Приїхали зараз, як ви бачите, у нас вже 10 команд. Команди з Миколаєва, з Одеси, з Черкаси, Тернопіль, Львів. Географія наших змагань росте і це нас радує. Організатори змагань кажуть, їх головна мета – це популяризація дитячого спорту і виховання нових талановитих зірок футбольного поля. Задіяно, самі бачите, яке кількість дітей і возраст інтересний, маленький. Тобто це якби становлення їх йде к футболу, там прививаємо любов їм, цим учасникам. Ці соревнования, вони їм вызывает большой интерес у детей, потому что тренировочный процесс – это тренировочный процесс, а когда игровая практика, для детей она более интересна. Літній Кубок Новатора з футболу проходитиме в парку імені Франка, що в обласному центрі, протягом 3 днів. І вже 12 серпня тут нагородять найкращих юних футболістів.